для нас друга евакуація. Перша евакуація була у 2014 році, коли з міста Луганська, Луганський обласний молодіжний центр, переїздив до Сєвєродонецька. І взагалі виникла ідея створення ще вдома майданчику, де молодь матиме змогу залишитись переночувати безкоштовно. Нашу ідею створення прихистку підтримали наші партнери. Громадська організація «Світло культури» взяла на себе всю адміністративну частину. Департамент міжнародно-технічних зносин Луганської обласної державної адміністрації допоміг тим, що надали приміщення для нас, взяли в оренду. В цьому просторі ми надаємо послуги з безоплатної первинної правової допомоги. Цими послугами скористались вже близько 100 осіб. Ці послуги надаються представниками управління з нормативно-правової роботи Луганської обласної держадміністрації. Тобто також в цьому просторі люди можуть отримати ще таку послугу.